Поки одні водії протестують, інші змушені чекати в чергах. Власники автомобілів на євро-номерах, як і обіцяли, перекрили КПП ТЕСа. Тут їх зібралося більше сотні. Основними претензіями так звані пересічники називають закон, який вже набрав чинності від учора, 25 листопада, за яким автомобіль доведеться таки розмитнювати або залишати його по той бік кордону. Водії скаржаться, розмитнювати дорого. Моя зараз сума составляє туарега 5-літрового 2004 року 10 тисяч чимось доларів. Куплена машина за 10 тисяч 162 злотих 60 центів і мита сплачено 2337,40. Я сплатив офіційно злотими, а в євро получається 2777 євро. А сам закон називають здирництвом. Тільки до машин доставили в АТО всяких джипів, скорих допомог, всякої ерунди такої, щоб люди могли там якось їздити на чомусь. Не на зілах оцих, які вони дають. От чому. Вони забули за це все. Нема де кошти брати тільки з людей. Таке багато варіантів, де кошти можна взяти. Є багато варіантів. Приведіть нормально всю систему в порядок. Тепер водії «Євроблях» вимагають повернути транзит, щоб і далі кожні 5 днів можна було здійснювати пересічку. Якщо вони нічого не будуть придумати, нехай залишить так, як є. А не забирають нас машинки, які ми купили за 500 Нехай не забирають слово «транзит». Протестувальники пропускають тільки рейсові автобуси. Через протест тут утворилися черги. Одні автомобілісти, котрі змушені чекати, підтримують такі дії. Інші ж називають безнадійними. Я маю людей. Я хочу їхати, хлопці. Я 2500 кілометрів проїхав, тут маю стояти цілий день. Ти мене проти того, коли ви це проїхали чи не проїхали, ти у нас вже заживе за діло. А я змінюю, і ми тут нічого не змінимо. Як нічого тут ми не змінимо. Їхати в Київ треба, там змінимо. Це треба було давно забрати ті машини звідси. І їздити на нормальних номерах українських, а не хто знає на яких. То закон правильний, так. Я вважаю, що так, що правильно. Всі стоять, ми стоїмо. Так повинно бути. На місці події присутні також патрульні поліцейські. В разі порушень будуть діяти згідно з законом. У нас достатньо сил і засобів для того, щоб забезпечити публічну безпеку не тільки в даному місті, де відбувається акція, а також по всій території Закарпатської області. Тобто ми будемо, наше основне завдання – це забезпечення прав і свобод всіх громадян без виключення. Звичайно, ми будемо реагувати згідно чинного законодавства. Відомо, що водії на євро-номерах перекрили також пункт пропуску «Малий Березний». Пересічники обіцяють протестувати, поки не виконають їхні вимоги.